Немає щастя більшого для мами, як в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу й тендітну свічечку життя, що променилась вічно, не вгасала, несла у всесвіт світло і тепло, та щоб дитина добру долю мала і в щасті, і в радості дитя зросло. Молитву шепче трепетно вустами, у Бога просить за своє дитя і захищає серцем і руками малу й тендітну крихітку життя.